Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро.М. Нещодавно ми знімали відео про те, як обрати торцювальну пилу. Сьогодні ж ми поговоримо про техніку безпеки, як налаштувати і як правильно працювати торцювальною пилою. Торцювальні пили, як і майже весь деревообробний інструмент, відносяться до небезпечних інструментів. Тому обов'язково дотримуватись правил техніки безпеки. Перше і головне – це засоби індивідуального захисту органів слуху, зору та дихання. Обов'язково використовувати навушники, окуляри та респіратор. А також не можна працювати в одязі з довгими рукавами та перчатками. Далі. Обов'язково перед початком роботи фіксуйте важіль поворотного столу. Коли ви встановили заготовку перед роботою, зафіксуйте її обов'язково струбцину, яка йде в комплекті. Як ви можете помітити, на самій торцювальній пилі є два зображення, які нагадують вам про те, що не можна класти руки на робочу зону. Перед початком роботи слід переконатись, що захисний кожух працює справно. І не забувайте, перед обслуговуванням або налаштуванням торцювальної пили обов'язково вимикайте її з розетки. Наступним блоком буде налаштування торцювальної пили перед роботою, оскільки при перевезенні або довготривалій роботі торцювальна пила може втратити свої налаштування. Зараз я вам покажу, як правильно налаштовувати торцювальну пилу. Спочатку ми налаштуємо різання під кутом 90 градусів відносно опорної платформи. Для початку слід перевірити налаштування. Для цього вам потрібний кутник, опустити торцювальну пилу і при максимально віддаленій точці торкнутися диском до кутника. Потім перевести торцювальну пилу в найближче положення і подивитись, наскільки велика різниця. Якщо диск не прилягає з обох сторін однаково, тоді вам потрібно зробити налаштування. Для цього нам потрібно зняти нашу струбцину, а також зняти всі барашкові гвинти. Рекомендую зняти опорну подошву. Тут ви побачите два гвинти з шестигранною головкою. Послаблюємо їх. Коли ви їх послабили, ваша платформа стає рухомою. Таким чином, рухаючи платформу опорну і використовуючи кутник, ви можете відрегулювати ваш кут. Беремо наш кутник, впираємось до опорної підошви, кладемо руку на станину, впираємось кутником до опорної стінки і знову торкаємось зубцями нашого диску до кутника. Натискаючи на кутник або відпускаючи його, шукаємо найкраще положення нашої опорної платформи. Коли ви знайшли найкраще положення, зафіксовуємо нашу опорну підошву. Після того, як ви затягнули гвинти, збираємо нашу опорну підошву. Таким чином ви можете відрегулювати 90 градусів. І знову ж таки, друзі, нагадуємо, що для вашої безпеки краще переконатися перед налаштуваннями, що торцювальна пила вимкнута з розетки. Якщо після налаштування маркер позначки кута різу не співпадає з кутом 0 градусів, ви можете його також налаштувати. Для цього відгвинтіть та досягніть співпадання з позначкою, а потім загвинтіть. Далі ми налаштовуємо кут 90 градусів між пилою і нашою робочою поверхнею. Для цього потрібно відвести захисний кожух, взяти кутник і заміряти кут між робочою поверхнею та диском. Якщо кут не складає 90 градусів, вам потрібно відрегулювати гвинт нульового положення. Відгвинтивши опорну гайку, ваш гвинт послаблюється і тоді ви можете регулювати ним положення кута. Після того, як ви виставили 90 градусів, ви можете затягнути гайку і відрегулювати сам маркер. Таким самим чином ви можете налаштувати різ під кутом 45 градусів, тобто його крайнє положення, але вже гвинт буде зліва. Вся ця інформація з налаштуваннями є в наших інструкціях з ілюстраціями, а ми переходимо до роботи. Перш ніж почати пропил, вам потрібно виставити кут пиляння. Ми встановили нашу заготовку та виставляємо кут, який нам потрібен. Обов'язково фіксуємо важіль нашої стільниці. Після цього вам потрібно зорієнтувати заготовку відносно лінії пропилу диску. У нас є відмітка на заготовці, яка повинна залишитись або по праву, або по ліву сторону від диску. Щоб максимально точно зорієнтувати заготовку, вам потрібно натиснути на важіль захисного кожуха, опустити диск і підштовхнути заготовку відміткою до напайки диску. Після цього зафіксувати струбцину. Не забуваємо про засоби захисту, одягаємо окуляри. Нагадую вам про безпечне положення рук і про те, що потрібно дочекатись, поки пила вийде на свої оберти. Тільки після того, як пила зупинилась, ми можемо піднімати її. Як бачите, різ вийшов чистим і без зазубрин. Для того, щоб отримати такий різ, вам потрібно вести пилу плавно і рівномірно вести її по заготовці.
Ні в якому разі не тисніть з великим зусиллям, вона повинна працювати під своєю вагою. Також для запобігання сколі ви можете під вашу заготовку підкладати шматочки ДВП або іншого матеріалу. Як ви можете бачити, на першій заготовці сколи є, на другій немає. Якщо вам потрібно серійно виготовляти один розмір, ви можете використовувати паралельний упор. Вам знадобиться маленький шматочок якогось матеріалу і тоненька прокладка. Коли ви встановлюєте паралельний упор, вам потрібно зафіксувати його на прокладці. Кріпимо струбциною і потім прибираємо прокладку. Це потрібно для того, що коли ви будете пиляти, ваша стружка не буде забиватись між паралельним упором і вашою заготовкою. І розмір заготовки завжди буде один той самий. Як бачите, заготовки вийшли однієї довжини. Не слід забувати, що торцювальна пила може робити пазування, тобто не наскрізні пропильовання. На пилі встановлений обмежувальний флажок та гвинт, який не дає пилі опуститися нижче заданого нами рівня. Відводячи флажок, ми обмежимо рух нашої пили. А прокручуючи гвинт або вправо, або вліво, ми регулюємо глибину пиляння. Після того, як ви встановили задану глибину пиляння, вам потрібно закрутити контргайку. Роблячи пас, вам потрібно врахувати, що диск має свій радіус, тому потрібно між заготовкою та опорною підошвою підкладати додаткову заготовку. Друзі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, напишіть про це в коментарях. Якщо ні, також напишіть і чому. Безліч корисних посилань як на торцювальні пили, так і на розхідний матеріал до них шукайте в описі під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі. Всім гарного настрою та успіхів!